Волейболістки Академії «Прометей» провели спаринги з хіміком та полтавчанкою ПНПУ. Ігри проходили на майданчику ФСК «Олімпу Южному» з 8 по 10 вересня. Особлива увага червоно-білих була прикута до матчів саме з багаторазовим чемпіоном України. Тим паче, що з полтавками вони нещодавно зустрічалися на турнірі у Кам'янському. Звісно, були переживання, були ошибки глупі. Но все же это был очень хороший опыт сыграть с такими игроками Суперлиги. Товарищеские игры в Южном пойдут нам на пользу, потому что вот скоро начинается уже сезон у нас. Я думаю, что мы сможем порадовать наших болельщиков хорошей игрой. Усього підопічні Андрія Романовича тричі зіграли з полтавчанкою, які поступилися лише одного разу та двічі з хіміком. На жаль, проти южненок нашим дівчатам не вдалося виграти навіть сет. Ми отримали свою досить непогану гру з командою «Полтавчанка», з командою, якою ми недавно зустрічалися на турнірі «Прометея». Але «Полтавчанка» підсилилася двома досвідченими гравцями – Сюшою Мазур, як доігровщицею, і опитним досвідченим лібером. І гра трошки помінялася, вона стала більш чистішою в «Полтавчанки» і стало трошки складніше з ними грати. Але тим не менше ми свою гру показали. Як і очікувалася гра з хіміком, знаючи всіх поіменно і по грі всіх гравців, які стояли в стартовому складі хіміка, розуміння було однозначне, що треба попробувати покусатися, попробувати поборотися десь в певні моменти, скласти конкуренцію на сьогоднішній день, не пройшовши ті жорна, не пройшовши ті вогонь і мідні труби, як кажуть команду, ми ще це все не пройшли. Ми тільки от раді цього сюди їхали, щоб поборотися, отримати по шапці, навчитися, показати. Це безподобна школа, тому що от зараз, коли у нас щось не виходить, а з тої сторони виходить Аня Кириченко і виконує те, що ти вимагаєш свого гравця, і от, а от подивись. Ну, це от варіант такий якраз навчання наочного, такого, що от живого навчання, не десь там хтось там, якась там в Італії дівчинка робить, а от такі наші, такі самі, як ви, українки, і виконують якісно. І за рахунок цього вони виграють тут, виграють тут, виграють тут, а ми програємо тут. От це називається досвід, це називається школа, і раді цього ми сюди і їхали.